19 жовтня до Хмельницької інфекційної лікарні потрапив 47-річний чоловік із підозрою на дифтерію. Після ряду аналізів та лабораторних досліджень діагноз підтвердили. На щастя, чоловік отримав щеплення від дифтерії у 2017 році, тому наразі завершив курс лікування та одужав. Пацієнт отримував під час перебування в інфекційній лікарні курс антибіотикотерапії, симптоматичне лікування і виписане в задовільному стані. Дифтерія у цього пацієнта протікала в легкій формі. Чому? Тому що пацієнт був щеплений за 2 роки до цього. Дифтерія – гостре інфекційне захворювання, передається повітряно-крапельним шляхом. Однак ним можна заразитись і через предмети побуту, посуд та іграшки. Тяжкість хвороби обумовлена вкрай отруйним токсином, який виділяє дифтерійна паличка. Під час останньої епідемії дифтерії в Україні в 1991-1998 роках захворіло близько 20 тисяч осіб. Близько 700 із них померли. Медики стурбовані низьким рівнем вакцинації українців і занепокоєні тим, що спалах, подібний до того, який був у 90-х, може повторитись. Українців закликають прийти до сімейного лікаря і зробити щеплення. Це безкоштовно. За даними МОЗ, в Україні є вдосталь вакцин. Якщо ми говоримо про дітей до 6 років, це вакцина АКДП з коклюшним компонентом. Її в достатній кількості. Далі це вакцина йде для дітей 6-7 років до 7-річного віку. Це вакцина АДП. Наразі ми маємо трошки недостаток цієї вакцини. Укрвакцина обіцяла в листопаді вже надати наступний транш. Ми маємо вакцину АДПМ. Її є в достатній кількості. Про те, що після кору в Україну прийде дифтерія, смертність від якої без сироватки сягає 50%, лікарі говорили ще минулого року. Вони пояснювали, дітям необхідне 6-разове щеплення згідно графіку, а дорослим потрібно ревакцинуватися кожні 10 років. І найгірше, що половина населення цього не робить. Коли ви востаннє щеплювались від дифтерії? Я вам скажу, на початку року. А чому ви рішили щепитися? Сімейний лікар підказав. Хіба що ще в школі. А ви знаєте, що треба вакцинацію робити кожні 10 років? Чула тільки що. Коли ви востаннє робили щеплення від дифтерії? Влітку. А чому ви рішили зробити? Тому що працюю в дитячому садочку. Коли ви останнє робили? Останнє дуже давно. Вже в дитинстві? Ні, не в дитинстві. Вже, мабуть, років 15-20. Рівень вакцинації в Україні не є оптимальним. Нещеплених людей, які захворіють дифтерією, лікуватимуть сироваткою. Та її завезли лише кілька доз, яких не вистачить на усіх у разі епідемії. По 8 доз протидифтерійної сиворотки кожна область отримала. Доза розраховується в залежності від важкості перебігу індивідуально. Лікарем кожному індивідуальному випадку. Сироватка – це лікарський засоб, імунобіологічний препарат дуже обмеженої дії, тому що він дається тільки в екстрених випадках. Так як в 21-му сторіччі нещеплених людей має бути мінімум, її виробляють невелику кількість. Лікарі кажуть, через низький відсоток щеплених людей спалах дифтерії може повторитись. За статистикою, 50 з тисячі інфікованих помирають. Саме через високу смертність дифтерію вважають небезпечнішою навіть за кір. Важкий перебіг хвороби можливий за відсутності антитіл до токсину, які виробляються лише завдяки щепленню. Вікторія Зембо, Олександр Саричів, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.